для нас не існує такого поняття повномасштабне вторгнення, бо для нас війна йде з 14 року. Група розмінування – це є єдиний організм, де від кожного військовослужбовця залежить життя другого військовослужбовця. Від сапера залежить як і наступ, так і відступ, як оборона, так і вільне, спокійне життя, проживання в містах, в селах. Так звана друга армія, незважаючи на свою пропаганду і наявність великого людського ресурсу, стикнулася з меншою армією, але більш професійною і більш мотивованою і більш зарядженою перемагати. Навіть після нашої перемоги наша війна ще не буде закінчена багато років.